партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, весняні від мене і від природи. З вами прогноз тернопільської погоди. З яскравою зеленню і ніжним цвітом весна поволі ступає світом. Що принесе нам квітневий вівторок, дізнаєтесь секунд за 40, швидко, але точно для нас із вами. Його прочитають тернополяни. Доброго дня, ми із 5-го Б, Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Зараз я прочитаю прогноз погоди для мешканців Тернополя. На 23 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, проте може обійтись без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер переривчастий. Вдень температура повітря підніметься до 15-20 градусів тепла, а вночі не вище 1-6 градусів тепла. Проте на поверхні ґрунту та місцями в повітрі можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Доброго дня! Я прочитаю прогноз погоди для тернополян. На 23 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, проте може обійтись без опадів. Вітер проривчастий, температура повітря в день 16-18 градусів тепла, вночі 2-4 градуси тепла. На поверхні в ґрунту можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Передаю привіт всім рідним, однокласникам та вчителям. Привіт! Разом з первоцвітом цвітуть почуття, наповнюють змістом наше життя. Відкрийте серця і черпайте сповна все, що дарує нам ніжна весна. Будьте лагідні й щирі і бережіть любов. Невдовзі зустрінемось з вами знов. Чекатиму зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.